Сьогодні Конституційний суд буде визначатися з формою слухання справи щодо відповідності Основному закону указу Президента про розпуск Верховної Ради восьмого скликання. Фракція Народного фронту, як ініціатор подання, підкреслює, що жодних юридичних підстав для розпуску парламенту не було і немає. На нашу думку, йдеться про факт свідомого порушення Конституції найвищою посадовою особою держави. Це дуже небезпечний прецедент. Якщо допустити порушення Конституції в такому питанні, як розпуск парламенту, завтра нехтування основним законом може стати систематичним. Ми звертаємось до Конституційного суду зважити на терміновість питання і розглянути наше звернення за пришвидшеною процедурою. Країна очікує на рішення суду у найближчий час. Призначення дочасних виборів всупереч Конституції вже спричинило витрачання бюджетних коштів. Усі, хто задіяний у підготовці виборів, планували, що парламентські вибори відбудуться в жовтні і будуть черговими, а не авралом на 3 місяці раніше в літній період. Тим більше, ще раз повторюю, законних підстав для розпуску Верховної Ради не було і немає.